Привіт, друзі! Крінж новини новини, цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Російські псевдожурналісти продовжують скиглити через удари по РФ і допомогу Заходу Україні. На цей раз вона накинулась на США. Кілька днів тому, під час атаки невідомих БПЛА на Московську область, система протиповітряної оборони РФ примудрилася збити дрон поряд з будинком топової пропагандистки Маргарити Симоньян. Про це Симоньян заявила у своєму телеграмі. Вона Казала, що дрон приземлився на сусідній вулиці та подякувала за те, що БПЛА не зніс її будинок. Той безпілотник, що збили в вистрінському районі, впав на сусідній вулиці. Дякуємо нашій ППО, що без жертв та руйнувань. Заявила вона згодом. Після атаки дронів то пропагандистка РФ навела кілька дивних аргументів на користь того, чому демократія в Америці не працює. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першим отримати інформацію. Журналістка вступила у дискусію з американським оглядачем Майклом Бом і заявила, що для Росії демократія в США пахне дуже погано. В ефірі НТВ бом згадав про те, що у 90-х у РФ була надія на те, щоб стати демократичною державою і затриматися в великій сімці. При Єльцині Росія увійшла в G8, але не надовго. Сказав він. Це спровокувало реакцію Симоньян. Вона назвала США державою, в якій активно практикується смертна кара. А також дорікнула Америці тим, що це країна поліцейських. Переплюнули за останні 100 років. Вас тільки СРСР присталь і Німеччина при Гітлері за кількістю ув'язнених на душу населення, заявила Симоніан. Також вона натякнула, що у США нема свободи слова, оскільки кандидати від третіх партій при президентських виборах не допускаються до дебатів на телебаченні. Слухати лекції як пахне демократія. У вас вона пахне дуже погано, Майкл, заявила пропагандистка. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. І не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.